Привіт! З вами рубрика «Думати, не мішки носити», в якій я хочу підняти тему, як маркетологи використовують недоліки нашого мислення для збільшення продажів. Я вважаю нечесним використовувати недоліки мислення людини, про які вона сама не знає. Поінформований означає озброєний. Тому давайте разом розбиратися, що нас змушує купувати речі, які насправді нам і даром не потрібні. Одна з особливостей роботи нашого мозку – когнітивні упередження – активно юзається маркетологом. Поняття доволі складне. Проте розібратися в ньому варто вже задля того, щоб відстояти право думати свої, а не нав'язані думки – і оберігати кордони своєї особистості. Отже, когнітивні упередження – це відхилення у судженнях, яке супроводжується можливою нелогічністю у прийнятті висновків про інших людей і ситуацій. Людина створює свою суб'єктивну соціальну реальність на основі власного сприйняття даних зовнішнього світу. Це визначення з Вікіпедії. Якщо простішими словами, це такі спрощені і короткі доріжки для думок, які сформувалися еволюційно для того, щоб ми могли приймати рішення швидко, не задіюючи весь апарат мислення при кожній побутовій ситуації. Зазвичай ці доріжки допомагають нам швидко орієнтуватися у життєвих ситуаціях, проте буває, що вони призводять до неправильних висновків. Отже, це такі собі баги мислення, якими маркетологи користуються в своїх цілях без докорів сумління. Сьогодні спробуємо зрозуміти, як наші рішення купувати чи не купувати випливає з такого когнітивного порушення, як ефект приєднання до більшості або ефект наслідування. Це коли ми вирішуємо купувати щось, або робити щось, або змінювати навіть якісь думки свої, судження, в залежності від того, що роблять оточуючі люди. Наші оточуючі – це сім'я, друзі, колеги, це невелика група. Проте у нас є значно об'ємніша група оточуючих людей, яка знаходиться в соціальних мережах. Саме там маркетологи розгортають свою активну діяльність. Перше. Активно на нас впливають так звані лідери думок. Ми дивимося, що вони роблять, як вони роблять, що купують. І ми автоматично, не думаючи навіть про це, хочемо щось таке собі подібне. Далі. На нас впливає так зване соціальне підтвердження. Тобто, коли в інтернет-магазині про товар багато відгуків, багато лайків, ми швидше купимо його, ніж купимо якийсь товар, про який всього три людини написали свої відгуки. Це здається закономірним і таким, що підтверджує якість товару. Проте, не забуваємо, маркетологи знають наші слабинки. І ще не забуваємо, що існують накрутки лайків, накрутки коментарів. І існує щедра оплата лідерам думок і блогерам, які так щиро рекламують якісь товари. Інший яскравий приклад. Недавно на телебаченні з'явилася реклама відомого інтернет-супермаркету, де акцент робиться саме на відгуках. Тобто це настільки важливо, що маркетологи роблять акцент вже не на якості товарів, не на вибори, не на кількості, а на тому, що ось дивіться, у нас не те, що купляють, у нас навіть багато хто пише і відгуки чесні. Далі, штучне створення дефіциту і заклики на кшталт
Залишилося всього 5 або 10 або 20 товарів. Тобто їх настільки швидко розібрали, що встигніть і ви приєднатися до тих людей, які розібрали. Когнітивне упередження в нашій голові вмикається, і ми йдемо купувати. Часто на сайтах можна зустріти розділи «З нами співпрацюють» і перелік компаній. Це також ставка на когнітивне упередження, ефект наслідування. Тобто, дивіться, з нами багато хто працює, класних компаній, наслідуйте їх. Висновок. Давайте думати раціонально і аналізувати, чи потрібно нам щось, чи не потрібно воно нам взагалі. З особистого досвіду. Я не раз і не два піддавалась ефекту наслідування. Живучи в гуртожитку, я купила такі ж самі прикольні домашні капці, які були у моїх сусідок по кімнаті, і таку ж саму прикольну нічну сорочку. Сорочку я одягла всього один раз. Вона була мені незручна і, як виявилось, не потрібна, тому що я взагалі не люблю спати у сорочках. Розповідайте у коментарях про свої фейли, свої історії, як ви піддалися ефекту наслідування. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, думати, не мішки носити.